Прогноз погоди на середу, 15 листопада. Схід сонця 6 година 54 хвилини, захід 16 година 19 хвилин. Місяць у Терезах, 27 місячна доба. В цей день у 1992 році в Очакові та Баштанці спостерігалось стихійне явище – дуже сильний сніг. Випало 25-27 міліметрів снігу. Найнижчий показник температури – мінус 10,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 18,4 – у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 15 листопада 2017 року, в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 71%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 8 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 9 градусів.